Далі про терміни подання звітності та сплати єдиного соціального внеску нам розповість начальник відділу персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж управління пенсійного фонду в місті Коломия та Коломийському районі Олександра Яворська. Управління пенсійного фонду в місті Коломия та Коломийському районі нагадує, що 1 квітня 2012 року закінчується термін подання звітності до відділу персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж управління, який становить пунктом 3.2 порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який затверджено постановою правління Пенсійного фонду України від 8 жовтня 2010 року за номером 22.2 та зареєстрованого в Міністерстві юстиції України 1 листопада 2010 року за номером 1014/18309 зі змін від 23 червня 2011 року номер 18-1 за базовий звітний рік. Оскільки граничний термін подання звітності та сплати звітності припадає на вихідний день, тому він переноситься на слідуючий робочий день, тобто на 2 квітня. За неподання, несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою або подання недостовірних відомостей, що використовуються у системі персоніфікованого обліку та іншої звітності до територіальних органів Пенсійного фонду, передбаченої законодавством, на страхувальника накладається штраф.